Хмельниччина успішно розпочала шосту хвилю мобілізації. Перші кілька сотень бранців вирушили до навчальних центрів. Військові комісари запевняють, новачки не потраплять у зону антитерористичної операції, принаймні не всі і не одразу. Всі військовослужбовці, які будуть мобілізовані, пройдуть збори не менше 45 суток. Після цього в них будуть прийняті заліки, вони пройдуть бойове злагодження комісії. Визначать, підходять вони для виконання завдань, чи спроможні вони виконувати завдання. Якщо буде висновок комісії, що даний особовий склад спроможний виконувати завдання за призначенням, тільки тоді їх будуть відправляти у війська. Якщо на початку збройного конфлікту на Сході українці заповзято записувалися у добровольці, то тепер ситуація кардинально змінилася. Комісари в день із вогнем розшукують потенційних захисників вітчизни. Дуже багато призовників ховаються від мобілізації. Всіма методами питається не з'явитися військовий комісаріат. Всіма методами питаються знайти причину, щоб не, не піти захищати свою батьківщину. Я рахую, що в державі, в якій йде війна, такий підхід не терпимий, Тим паче в нашій області. Це область, яка завжди мала великі військові традиції. Ігнорують краяни і завдання держави щодо залучення техніки. Наразі до війська потрібно відправити тягачі вантажівки на 5 і 10 тонн та автоцистерни. Відкритий саботаж проводять керівники підприємств, які приховують техніку підприємств, Значить, не допускають робітників військових комісаріатів до підприємств для огляду військової техніки, відмовляються брати частковий наряд. Військові комісари складають на саботажників акти про адміністративні порушення, а прокурори порушують відповідні справи. Але залучати техніку стає все складніше. З іншого боку, на прохання керівників області та районів військові намагаються проводити мобілізацію так, аби не зупинити роботу підприємств і господарств. Анна Михайловська, Віктор Кривий для інформаційного випуску.